Дівоча душа на мальованих полотнах. 25 портретів жінок-берегинь презентувала відома черкаська художниця Тетяна Чаровань. На створення експозиції витратила півроку, а презентувала вперше у Харкові. Тепер же привезла до Черкас. На відкриття запросила і нашу знімальну групу. Я побачила її, я зрозуміла, що я буду робити саме її портрет. Це портрет бабусі Ганни з Івано-Франківщини. Малювала його Тетяна Червен за фотографією. Світлину вибрала з кількох сотень, що прийшли на її сторінку в соціальній мережі. Після цього вже зупинитися не могла. Художниця каже, полотна створені з використанням авторської техніки. Олівець, він як такий документ, як така чорно-біла фотографія. І квіти, всі наші квіти України. Тут я використовувала український орнамент. Він не присутній для кожного регіону, просто орнамент, який мені більше спадав до душі, деякі роботи я акцентувала. Мені дуже сподобалась нова техніка по обличчю, яка технічно і детально відображає риси характеру там, жінки, дівчини. Серію робіт жінок-берегинь вперше виставляли в Харкові. Тепер її вже оновлену, доповнену художниця демонструє землякам. Оці роботи, вони ніби розкривають українську жінку у всій її красі, величі, могутності, силі, в якійсь такій абсолютній чарівності і привабливості. Популяризувати свою творчість Тетяна Червань вирішила ще й у дизайнерський спосіб. Своїх жінок-берегинь художниця нанесла на футболки. І вони дійсно виглядають такими сонячними, і дівчата будуть гарні в них. Побачити жінок-берегинь черкасці зможуть у музеї Кобзаря протягом місяця. Потім полотна поїдуть у столичні виставкові зали. Ірина Головка, Ігор Неділька, Вікка, новини.